Стіни районної дитячої поліклініки у Новгороді-Сіверському розмалювали юні художники зі студії «Палітра». В коридорах лікарні зобразили 4 пори року. Діти працювали 4 тижні у вільний від навчання час. Використовували екологічні гіпоалергенні акрилові фарби. Деталі в сюжеті – Наталі Скляренко. Діти-художники розмальовують коридори блоку здорової дитини. Тут кабінети щеплень, педіатрів, ігрова. Це весна, ми зараз домальовуємо різні узори. Дарина Мельник малює на стінах вперше. Раніше працювала з папером і полотном. Це мій перший раз, але мені більш подобається малювати на стінах, ніж на папері. Ескізи на стінних зображень робили в студії. Ми ці всі ідеї розробляли з нашим керівником студії «Палітра» Тетяною Миколаївною Конторіс. Мені подобається малювати візерунки, також я запропонувала декілька візерунків для цієї стіни. Розмальовувати стіни до дитячої поліклініки приходять по вихідних – 4 тижні поспіль. Із 10 і до 2 годин є. Я особисто тобі, це не важко так займати? Мені дуже подобається. Семирічний Ваня з меншим братом Кирилом прийшли на огляд до лікаря. Розглядають малюнки дітей зі студії «Палітра». Мені подобається ось так, ось цей будинок. Дуже гарно, тепла атмосфера. Дітям подобається, вже ж не ці голі стіни. Діти розглядають і відволікаються від того, що тут лікарі, і їм легше йти до кабінету, тому що тут гарно, тепло, і дитяча атмосфера, їм дуже гарно, їм подобається, і вони не так хвилюються. Скажи, ти ж не хвилюєшся? Скажи, тобі краще, ніж було тоді. Так. Ми давно вже мріяли про те, створення такого куточку для діток, і це, напевне, колективна така мрія, тому мріяли і медичні працівники, і діти. І я дуже рада, і я дуже тішуся тим, що в нас реалізувався цей проєкт. Олена Борисюк каже, в поліклініці є ще достатньо місця для втілення ідей дітей-художників. У майбутньому планують прикрасити візерунками інші кабінети та коридори. Наталія Скляренко, Віталій Куровко. Новини на UA Чернігів.